Федеральна Рада Швейцарії затвердила план експорту 25 основних бойових танків Leopard 2 а 4 до Німеччини, зазначивши в умовах угоди, що ці танки не можуть потрапити до України. Рішення було оприлюднено на офіційному сайті уряду в середу, 22 листопада. Танки будуть передані німецькій компанії AINMITL. Їхньому початковому виробнику і Німеччина надала гарантії, що танки залишаться на її території в інших країнах НАТО або у партнерів Європейського союзу для покриття наявного дефіциту. Федеральний уряд Швейцарії наголосив на тому, що ці танки не призначені для України, і їхній експорт відповідає законодавству про військове майно та критеріям отримання ліцензії. Швейцарія вже раніше відмовляла в дозволі на реекспорт зброї свого виробництва до України, незважаючи на заклики з боку Києва та його союзників. Наприкінці червня 2023 року швейцарські парламентарі не підтримали законопроєкт, який мав дозволити третім країнам передавати Україні зброю швейцарського виробництва, зазначивши, що більшість депутатів відхилили цю ініціативу.